Та шульгівська історія, яка дивом не переросла у трагедію, уроком для дніпровських рибалок не стала. В цьому переконалась наша Анастасія Вільхова, яка від самого ранку зустрічала вудкарів на косі на Перемозі. Все, аби запитати, в чому непереборна сила зимової риболовлі. Встати з першими півнями, одягти на себе кілограми одягу та піти до водойми. І все це заради свіже повітря, движення. Общення. Вже майже два тижні вода у Дніпрі нижче нуля. Це самий сезон для зимової рибалки. Десятки вудкарів самого ранку зібрались на кризі, аби вхопити і собі карасика. Це все досвід. Знаємо, який лід, яка температура. Все це ми знаємо, аналізуємо. І тільки після цього виходимо. Позавчора хорош був улов, да, Анатолій? Було діло. Да. Позавчора. Сьогодні ще не знаю, тільки прийшов. Майже по-темному на зимову рибалку прийшов Анатолій. Мені робити нічого, я на пенсії, що ж мені робити? Чоловік – рибалка з досвідом. Розказує, дочекався, поки Дніпро добре промерзне, і тільки тоді вийшов полювати. Ходити можна, і ловити можна. Це Дніпро як скриється, то тоді тут риби буде, тому що вона… Любий під льдом стає. От так на свободі, там плещеться вода, і її вона її лякає, а тут вона і темноту любить. Таким же принципом керується і Валентин. Якщо лід ненадійний, то рибалити зась. Якщо тріщить, не треба йти. Потрескиває, то і назад, то у берега ногою, то так. Лучше не рискувати, команду. Це риба, це таке діло. На годині 10-та. Одні тільки бурять лунки у кризі та розмотують вудки, а інші вже щось тягнуть з ополонки. Дивіться, от такі акули в нас. Та улов то справа 10-та, кажуть рибалки. Вони тут переважно, аби відпочити та насолодитися зимовою красою природи. Все время мелкая риба, я все время отпускаю. Не, были крупные караси, но считанные такие. А сколько было в этом году, я не знаю. Я не считаю. Я люблю морскую рыбу. Поэтому я, когда рыбы хочу, я иду в магазин и покупаю. А тут спортивный интерес. Всего на все. Рибалки запевняють, життям не ризикують. Та й місце тут надійне. Тут такого не буде, тому що тут нема течії. Бери. Добрий лід. Нема куди нести нас. Та якщо ж і ви вирішили, що обійтися без такого екстремального заняття не можете, тоді перед тим, як порибалити, слід оцінити товщину льоду, його колір та врахувати наявність рослинності. Нагадуємо, аби одна людина могла пройтися по кризі, мінімальна товщина брили має бути від 7 сантиметрів, а між самими лунками має бути відстань мінімум метр. Анастасія Вільхова, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».